стати першими українцями на легендарних змаганнях на Бонневілі і створити найшвидший мотоцикл. За всіма пунктами – перемога. Команда гонщиків та інженерів із Харкова побила світовий рекорд швидкості. Перший ранок на Солоному озері і ось він – переможний заїзд. Із першої спроби гонщикам вдаються намічені 160 кілометрів на годину, при тому, що ранкова поверхня на озері – волога. Але, як виявилося, сіль перемоги хоч і гіркувата та дуже смачна. Україна гордить своїми героями. ICM для нас нічого невозможного. Це соль побіди. До рекорду команда готувалася майже рік. За цей час ІЖ-49 перезібрали кілька разів і перетворили на Інспіріум. Завдяки цьому середня швидкість мотоцикла на Бонневілі була навіть вищою за встановлений рекорд. Прошлий рекорд був 86 миль з мілочі. Тобто ми увеличили на 15% рекорд. Это было достигнуто тем, что мы доработали очень двигатель. У нас мощность двигателя увеличилась практически в 5 раз. Цікаво, що на асфальті Інспіріум зможе бути куди швидшим, але на салону трасу мотоцикл-рекордсмен не побачить. До їзди у звичайному потоці машин просто не пристосований. Банально, немає спідометру, а руль ледь повертається. Ці елементи просто викреслили, щоб ніщо не заважало розгону. Ощущення, коли на ньому їдеш, звісно, совершенно фантастичні. Така железна железяка. Когда на современном спортивном мотоцикле едешь, понимаешь, что это такой кусок современной инженерии, который где-то страхует электроника. Тут никакой электроники нет. А ощущение, что все на кончиках пальцев, ощущение, что ти прямо живеш на солі. Щоб після перельоту мотоцикл знову завести, його мають перебрати ледь не до гвинтика. Сіль забилася у, здавалося б, навіть недоступні деталі. Після заїздів мотоцикл і гонщик нагадували білі зимові ялинки. Легким, так сказать, вращением колеса вернуться назад. И это, так сказать, остатки победы, остатки Америки, которую мы привезли. Рекорд команда обіцяє відсвяткувати з бонневільською сіллю. Запросять усіх причетних до перемоги, а це десятки людей і відомі фірми, що стали меценатами. Хотілося підтримати вот геніальних, на самом деле, харківських механіків, команду ICM, поскольку вони вже побіждали в различних соревнованнях, і ми дійсно віримо в геніальність українських інженерів від програмного забезпечення до механіки, як ви бачите. Вдалий дебют надихнув харків'ян, тож у 2019 році хочуть повернутися з новим мотоциклом. Чи, точніше, ще одним стареньким іжем, вміло переробленим для рекорду. Люди соревнуються не між собою, як практично на всіх соревнованнях, а іменно зі скоростю. Саме приємне після встановлення нашого рекорду – це було те, що до нас підійшов Серж, человек, рекорд которого мы побили. Он привел всю свою семью, чтобы показать мотоцикл, который превзошел их. То есть они искренне радовались за нас. Нова мета команди, чий девіз «Немає нічого неможливого» – витиснути на Солоному дні Бонневілля 200 км на годину. Адже сама ідея змагань – підіймати планку швидкості до позамрійних цифр. Анна Черненко, Володимир Павлов, «Вісті».